Ідея дуже проста. Ми хочемо вплинути на тривалість життя пересічного українця шляхом зниження дитячої смертності. В Україні дуже велика проблема з дитячою смертністю через вроджені вади серця. Кожний бажаючий, який хоче прийняти участь в цьому пробігу, повинен прийти, зареєструватись, зробити благодійний внесок. Сьогодні на цьому пробігу це 100 гривень, на сьогодні це не такі вже великі гроші. За допомогою біржі благодійності ми придбаємо обладнання, а це буде хірургічний інструмент для Київського кардіоцентру. Расположенного возле гастронома. Нельзя не участвовать в таких мероприятиях, если мы хотим, чтобы наши дети были живы, здоровы и счастливы. Во-первых, это полезно для здоровья пробежаться рано утром под дождиком. А во-вторых, есть возможность очередной раз помочь детям. Я пробегу самый первый, ну, может быть, второй, но я буду просто разрывать вообще асфальт, бежать, прям будет вот так вот лететь, дождь. Така сумна статистика. На тисячу народжених дітей народжується приблизно від 7 до 14 дітей з вродженими вадами серця. Якщо операцію робимо вчасно, то в 95% випадків ми отримуємо здорові серця, і ці діти, от ви бачили, бігли щасливі. Потрібно сьогодні об'єднувати зусилля громадських організацій, волонтерів, держави для того, щоб ми спільно зробили добру справу. Пробіг з вірою в серці, да, і ми віримо, що саме цей пробіг може допомогти сьогодні тисячам дітей по всій країні, які будуть потребувати оперативного втручання або допомоги якоїсь медичної. Да, і саме це обладнання, яке буде придбане, воно зможе допомогти. Я біжу сьогодні, я зараз вирішую 2 чи 4, можливо 4 кілометри. Таке піднесення неймовірне, просто від того, що ти от біжиш, це в тебе наче виростають крила. Сто гривень – це дуже мало. Якщо ми будемо 20-10% цих доходів на лікування, ми змінимо Україну світ. Ми зібрали 170 тисяч гривень. Наша мета для цього пробігу до кінця вересня разом з партнерами зібрати 500 000 гривень. Спочатку ми планували зробити ремонт того діагностичного обладнання, а зараз я дивлюся, що ми дуже будемо покупати нове обладнання.